Привіт! Ви на каналі «Бабусині квіточки» і не тільки. Героїня моєї розповіді – це ліани. Вони – однорічники в нашому кліматі, але дуже гарні і заслуговують на своє місце в нашому саду. Погляньте, яка гарна тунберія, різнокольорова, з темним оком посередині. Вона дуже симпатична. А Заріна – теж однорічна ліана. Кольори – від білого до темно-вишневого. Кольори яскраві і будуть радувати вас від ранньої весни до пізньої осені. Головне – посадити своєчасно розсаду і як можна якомога раніше. Міна – іспанський прапор. Вона дуже схожа на нашу квасолю. І такі ж квасолинки вона утворює. Розмножується дуже легко. І королева – це кобея. Виростити її найважче, але можливо. Садити потрібно дуже рано і доглядати як молоденьку розсаду. Я, на жаль, не змогла знайти ніде рослину в живому вигляді, тому користуюся фото з інтернету. Я вирощувала цю рослину, і вона мені дуже сподобалася. Дякую за увагу!